80 дитячих фотографій та стільки ж дорослих світлин. В'ячеслав Сімченко, організатор фотовиставки, збирав світлини відомих миколаївців протягом 10 днів. Достатньо спонтанна ідея. Частково навіяна тим, що у Фейсбуці багато людей виставляють свої дитячі фотографії. І тут напередодні Дня захисту дітей згадали, що в принципі всі ми з дитинства. У кожного всередині сидить маленька дитина. Познайомившись з експозицією, можна побачити дитячі світлини миколаївських політиків, діячів культури, журналістів тощо. Речниця головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області Іляна Пацюк для фотовиставки вибрала світлину, на якій їй 2 роки. Не дуже багато із дитинства таких фотографій, тому що зараз найбільш поширена фотографія. Тоді студійні більше були. Тому із цих, які у нас є в сімейному альбомі, вибрали ті, які найбільш подобаються. І таким чином вони потрапили до цієї виставки. На стенді фото і миколаївської тележурналістки Ірини Заїки. Характер, який був, такий залишився. Звичайно, ми вже дорослі люди, звичайно, ми вже там не лазимо по деревам там, або там через паркани, але в принципі, ну, мені здається, я така й залишилася з гарним настроєм, позитивна, активна, мені так здається. То дорослі ті ж діти, але просто більш старші. Ідея прекрасна. Прекрасна. І маловато. Ідея чудова, чудова. І замало, адже у нас в Миколаєві багато людей, які дійсно на слуху, на очах. Але для початку ідея чудова. Експонуватиметься виставка тільки сьогодні, до 6 години вечора. Наталя Забезнова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.